Тячеві відбулося друге пленарне засідання позачергової сесії Тячівської міської ради 8-го скликання. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, у залі озвучили заяву групи депутатів від партії «Рідне Закарпаття» про створення одноіменної фракції у міськраді. Далі перейшли до розгляду питань. Основне – бюджет Тячівської громади на 2021 рік. Головний фінансовий документ обговорили детально по пунктах. Основна стаття доходів наших – це податок з доходів фізичних осіб, який ми плануємо отримати в наступному році у сумі 72 мільйони 220 тисяч гривень. Ну, це плани наші, всі попередні плани. З врахуванням збільшення мінімальної зарплати і з врахуванням того, що відпадає в нас велика частина податку на доходи 5 мільйонів 600 тисяч, в зв'язку з тим, що ліквідуються певні заклади, комунальні заклади району, які сплачували ПДФО до місцевого бюджету. Також плануємо отримати 12 мільйонів, це дуже така цифра також умовна, тому що 12 мільйонів акцизного податку з пального, 7 мільйонів плануємо отримати від акцизного податку з реалізації, з роздрібної торгівлі алкогольних та тютюнових виробів. 4 мільйони 800 тисяч від земельного податку та оренду за землю. Ще 12 мільйонів планують отримати від єдиного податку. 3,5 мільйони – від надання адміністративних послуг, 1 мільйон гривень – від оренди комунального майна. Витрачатимуть кошти за програмами. Зокрема, на програму озеленення та благоустрою планують спрямувати поки лише 3 мільйони гривень. У 1 920 000 тисяч гривень обійдеться вуличне освітлення всіх населених пунктів громади. Серед них є і фестиваль писанки, є інклюзивний проект, який передбачає встановлення реабілітаційного такого тренажеру, універсального тренажеру, який буде сприяти розвитку моторики рук дітей, осіб, інвалідів. Далі буде проект «Діалог з майстрами», це є серія майстер-класів по гончарству. Для найменших жителів громади це є перегони мацьоп, для учнів та молоді громади, Сокіл, Джура, це будуть всі заклади загальної середньої освіти громади приймати участь в цьому. Це є спортивний захід для дітей інвалідів, мистецький захід, який пройде в Руському полі «Ритми Карпат», округла встановлення дитячого майданчику, спортивний турнір греко-римської боротьби і лази спорт від Оржиховської. Тобто такі всі цікаві. Ці проекти планують реалізувати до кінця травня. Понад 1 мільйон гривень виділили на виплату матеріальних допомог мешканцям громади. Кошти витрачатимуть і на розвиток фізичної культури і спорту, організацію змагань з різних видів спорту, переїзди спортсменів тощо. Перш за все, левова частка коштів спрямовується на участь футбольної команди дитячів. Ну, є такі думки, що вона перейде в вищу лігу, значить, відповідно, кошти збільшаться. Утримання об'єктів спортивної інфраструктури обійдеться у 800 тисяч гривень. Щодо капітальних видатків, то кошти спрямують на завершення ремонтів у школах громади Руськополівський та Тячівський номер 1, будівництво критого корту. Також у 2021 році з Державного фонду регіонального розвитку профінансують будівництво у Тячеві водозабору. На це з державного бюджету виділяють 21,5 мільйон гривень, 4 мільйони 700 тисяч – з місцевого. Я надіюся, що все-таки законодавець у січні місяці передбачить хоч якусь компенсацію на те, що ми витрачаємо тепер на об'єкти, які обслуговували весь район. На початку року Тячівська громада фінансуватиме і медичні заклади на її території – районну лікарню та поліклініку. У перспективі кошти на їх утримання мали б виділяти і інші громади згідно з трансферними угодами. Лікарня із 8 мільйонів 200 поки що не є складеного договору із іншими громадами, а ми маємо від кількості населення всі давати. Ми дали 2 мільйони, щоб вони почали жити, бо там ковідні хворі. А за січень місяць керівник закладу і я будемо говорити з усіма громадами. І ну, я практично з ними проговорив, вони згідні. Там, де є лікарня, поліклініка і інклюзія, вони будуть давати кошти. Після обговорення депутати ухвалили основний фінансовий документ громади. Відтак затвердили старостою села Тячівка Андріану Мулу, яка до цього часу виконувала ці обов'язки. Ну, щоб сказати, що він є напруженим і непростим, то не сказати нічого. Тому що він має відпечаток чи наслідки законодавства, яке було прийнято напередодні. З нового року законодавець передбачив передачу комунальних закладів і установ, які обслуговували адміністративний район, передають його на територіальні громади, де вони розміщені.
Міський голова переконаний, законодавець мав би передбачити хоча б півріччя часу на фінансовий ресурс для перехідного періоду. Адже на сьогодні не складено жодної угоди з іншими громадами для збереження освітянського, культурного та спортивного простору Тячівського району. З відповідними пропозиціями міська влада звернулася до Кабміну та Верховної Ради України. Ми є на сьогоднішній день в цейтноті і в часовому, і в фінансовому. І приходиться зшивати бюджет як лише можна. Почуйте нас і поки ще не пізно внесіть якісь зміни, які би облегчило цей непростий перехідний період і у фінансовому, і в організаційному питанні.